До студії «Нового дня» завітали студенти бізнес-інкубатору «Друге дихання» Роман Бойко та Сергій Кузьміч. Доброго ранку! Здравствуйте! Хотілося б дізнатися від вас, зробити невеличке повідомлення для наших глядачів, що ж таке бізнес-інкубатор «Друге дихання»? Розпочинайте. Я ще попав на перший бізнес-інкубатор, ходив туди із любопитства кілька разів. Мене впечатлив рівень преподавателів, режим учоби. І вже коли відкривався другий бізнес-інкубатор, то у мене вже було бажання рішительно вчитися, проходити ці завдання, успішно виконувати домашні завдання. От таким образом. Хотілося б дізнатися про ваші історії, як взагалі прийшли до бізнес-інкубаторів, чому життя змусило перенавчатися, проходити тренінги і будувати свою професійну діяльність по-новому? Цим літом я переїхав з зони АТО в Ніколаїв і якраз случайно узнав буквально об цьому інкубаторі. Стало цікаво, що це таке, причому це безплатно, думаю, спробую півгода навчання. Может что-то дать. Тем более говорили, что там инвесторы будут, то есть мой проект может получиться. Пошел, и вот уже сколько мы, 2 или 3 месяца учимся, знаете, действительно уже есть старт. То есть у нас до конца еще много времени, у нас еще никто не пришел, никаких, собственно, денег еще не дали, а уже первые результаты есть. То есть уже эти знания действительно помогают в жизни. Хотілося б детальніше дізнатися про знання, що саме ви отримали від тренінгів у бізнес-інкубаторі? Я на самом деле получил большой список инструментов, у меня такая тетрадка, там очень много страниц записано. Я буквально дошел только до второй страницы. Это и касательно финансовых знаний, и планирования, и вообще как это в жизни происходит. То есть приходят не люди, которые по учебникам учат, а люди, у которых есть какой-то свой опыт, и они действительно показывают, какие у них были ошибки, показывают, как это на деле работает. Поэтому это очень здорово, и я только дошел до второй странички, и уже это дело пошло. Хотілося б також у вас дізнатися про вашу історію. З перших занять нас навчали, як боротися з комплексами, як боротися зі страхами, як себе мотивувати. В дальнейшому вже були більш приземлені задачі вести переговори, обзванювати, працювати, як з підчиненими працювати. Ну і навіть таке, як проєктувати різну рекламну продукцію, візитки і от такі от речі теж. Тобто ви набуваєте знання з різного профілю? Саме широкий спектр знань, особливо практичних, які необхідні будь-якому бізнесмену. Як я розумію, ви займаєтесь у групах, ми бачимо це зараз, можемо побачити на наших телеекранах, на фотографіях. Хотілося б прокоментувати, як відбувається заняття, тому що бачу, що научні посібники навіть є. Ну, разделили на 2 группы, потому что много людей, около 50 человек. Естественно, когда такой большой толпой, то тяжело учиться. Поэтому обучаемся 2 группами, назвали их группа А, группа Б. И в одной группе понедельник, вторая группа пятницу, как удобнее. Ну и уже общей группой на выходных. Вот так вот в основном. Головна ідея бізнес-інкубатору для того, щоб людина розпочала своє життя по-новому і змогла продовжити свою професійну діяльність з нової хвилі. Які плани у вас? Чи, можливо, вже збудували якусь драбинку, якій точно знаєте, що за чим піде і чого будете добиватися? Так, я вже знаю, я прийшов в інкубатор з цілею створювати сайти. И, собственно, на инкубаторе эта идея укрепилась. То есть у нас было несколько тренингов, где нам помогали выбрать нишу, то есть действительно ли это свое. И я убедился, что это так. И уже сейчас, несмотря на то, что мой проект более глобальный и требует финансовых вливаний, я уже начал на том, что даже не думал, на чем зарабатывать. То есть начал для других создавать сайты, и сейчас, собственно, пошли заказы. И... А ось щодо фінансування, як я розумію, проекти потребують фінансування, впливу спонсорської допомоги. Чи будь-який меценат може вам допомогти, вам, проектам ваших колежанців, які з вами працюють та навчаються? Будь-яка людина може допомогти і зробити невеличкий внесок? Звісно.
У нас периодически проходят выставки, не знаю, как они называются, где участники показывают свои уже готовые проекты, и любой может подойти и спросить, мы расскажем, что это за проект, что он с него сулит. То есть это не просто допомога, это вклад у проекта, который конечно, может приносить прибутки. Естественно, у нас все проекты, все, насколько я знаю, имеют все прибыльные, все будут иметь какую-то прибыль, и почти все проекты уже сейчас готовы, и они действительно реальны. Тобто ви вже не студенти, ви вже майже випускники. Ну, можна так сказати. А випускний вечір планується? Я думаю, випускний вечір буде в качестві конкурсу наших бізнес-планів, де будуть люди, бізнесмени міста і друга еліта, определяти, який бізнес-план лучший. Хотілося б дізнатися про ваш бізнес-проект, що плануєте ви, що будете представляти на випускному вечорі? У меня бизнес-проект, с которым я пришел в бизнес-инкубатор, это утепление многоэтажных домов с компенсацией расходов. То есть еще и корисно, не только бизнес, но и допомога людям для того, чтобы они сэкономили. Я всегда выбираю бизнес-идеи, именно, которые можно будет гордиться и полезны городу, Украине. Хотілося б від вас, як від учасників бізнес-інкубатору «Друге дихання», дізнатися, чи планується нова хвиля набору студентів. Можливо, люди, які зараз побачать і подумають про те, що вони також хочуть чогось навчитися, досягти нового у своєму житті. Чи мають вони можливість у наступну хвилю також стати студентами бізнес-інкубатору? Конечно, планируется следующая волна. И вот у нас уже есть огромное количество проектов, огромное количество людей готовы предоставить, только нужно, любой может прийти и поучаствовать. А следующий проект будет еще больше. То есть этот проект показал, что это действительно эффективно, людям это помогает, люди добиваются результатов. И в следующем проекте будет гораздо больше и участников, и преподавателей. То есть гораздо масштабнее все будет. А ось точна дата презентації проектів вже відома? Насколько я знаю, планируется на 20 апреля. Да, ну там, не знаю, может быть, какие-то будут изменения, но пока это тобто дата. Необхідно слідкувати за соцмережами, да. За новинами, и уже у квітні, в середні квітня можно будет подивитися на ваши проекты, оценить их с достоинством. Конечно, посмотрите на наши счастливые лица. Я думаю, що дійсно ваші обличчя будуть щасливі від того, що кожен проєкт знайде свій внесок, знайде своє фінансування і буде справжній. Тому що людина, яка щось планує, створює якийсь свій проєкт, для неї головна ідея для того, щоб його здійснити у життя. Хотілося б від вас ще декілька слів звернення до наших телеглядачів, щоб вони повірили у себе так само, як і ви, щоб ви поділилися своїм секретом успіху. Я хочу сказать, что каждый может добиться, чего захочет. Главное, к этому действительно еще идти шаг за шагом. Не так, что вот захотел сразу миллион долларов и ждал, что у меня будет. Нет, маленькими шажочками. И очень важно найти человека, который поможет это сделать. То есть какого-то элементора или учителя, который действительно подскажет. От себя хочу добавить то, чему нас учили на первых занятиях. Главное определиться с целью. Потому что многие люди, в том числе и я, живут без цели, или если есть цели, то они какие-то кратковременные. Надо определиться с целью на 10, на 15, на 20, 25 лет вперед. И уже от этой цели отталкиваться, строить уже другие цели. Это очень помогает жизни и помогает достижению успеха. Що ж, друзі, як ви зрозуміли, бізнес-інкубатор «Друге дихання» допомагає людям отримати нове життя, сформувати нову бізнес-ідею і навіть отримати нову ціль у власному житті. Все це нам сьогодні розповідали студенти бізнес-інкубатору «Друге дихання» Роман Бойко та Сергій Кузьміч.